Цей період із двома президентами виглядає дуже дивно. Один програв, але ще не пішов, інший виграв, проте навіть не називає прізвищ своїх ключових посадовців. Що очікувати далі та коли взагалі відбудеться передача влади, немає відповіді. Чи є хоча б якесь порозуміння між командами, теж невідомо. Зовсім по-іншому такі перехідні періоди влаштовані в демократіях, так би мовити, з досвідом. До прикладу, у Сполучених Штатах. Там навчилися передавати владу так, щоб не створювати загроз і невизначеності для суспільства. Подивімося президентський майстер-клас із Вашингтона. В цьому місці сильніше б'ється серце у будь-якого американського президента. Для американської еліти це взагалі місце сили, адже саме тут відбувається інаугурація. Саме тут раз на 4 роки людина, яка утримує державну владу у Сполучених Штатах, виголошує знамениті слова присяги, які вже котре століття лишаються незмінними. I, Donald John Trump. I, Barack Hussein Obama, do solemnly swear that I will faithfully execute the office of President of the United States and will, to the best of my ability, preserve, protect, and defend the Constitution of the United States. So help me God. So help me God. Congratulations, Mr. President. Але якщо ви думаєте, що все обмежується лише цією церемонією в Конгресі, то глибоко помиляєтеся. Все починається не тут і заздалегідь. Формально для цього є 72 дні – від оголошення результатів виборів і до самої інаугурації. Бажання чи небажання, команди, що програла, передавати справи – немає значення. Є закон, який детально розписує, хто і що має робити. Але щоб підготувати новообрану першу особу, навіть цього часу замало. Тому фактично процес передачі влади стартує ще у розпал перегонів. Все починається тут. За півроку до виборів лідери перегонів, кандидати від обох партій, мають з'явитися в ті будівлі. Це штаб-квартира ФБР у Вашингтоні. І зовсім не для перевірки, якщо ви про це подумали. Тут проводитимуть так звані брифінги. Представники всіх спецслужб і ФБР, і ЦРУ, і АНБ мають розповісти кандидатам про головні загрози, зокрема терористичну, і поділитися інформацією для службового користування. Перевірку тут, у Федеральному бюро розслідувань, теж, звісно, проводитимуть. Але перевірятимуть нових чиновників, яких призначить переможець. Під час зміни влади зазвичай змінюють 4 тисячі держслужбовців. Ще до призначення їх включать у так звані перехідні групи у міністерствах і відомствах, аби вводити в курс справ. Ось цей величезний будинок по сусідству з Білим домом, він цілий квартал займає, це президентська адміністрація, тут кабінети чиновників. І місяць до того, як передати владу, вони зобов'язані приймати тут представників штабу кандидата, що виграв. Закон забороняє їм просто кинути папери, зачинити двері і сказати, що все, їхня місія закінчена, вони мають передати справи. Президент тим часом до останнього лишається ось тут, у Білому домі, і є ще одна традиція. Він зобов'язаний організувати для конкурента, що переміг, чаювання. Ось на чашку чаю до Обами приїжджає Трамп з дружиною. Традиції привозити з собою подарунок не було, тож Мішель Обама не знала, куди подіти очі, коли Меланія несподівано передала їй презент. Ну а далі перші леді мають провести час разом, а обидва президенти в овальному кабінеті позують для преси і після цього спілкуються сам на сам. Глава держави, що залишає посаду, має розповісти наступнику найсекретніші державні таємниці, те, що не можна довірити паперам. Одна з таких таємниць, яку Барак Обама під час чаювання передав Дональдові Трампу, стала випадково відома пресі із президентського пулу. З'ясувалося, що за 8 років свого правління Обама збудував величезне бомбосховище просто тут, під Галявинкою біля Білого дому, де щодня проходять тисячі туристів. Цей пункт управління країною на випадок війни знаходиться просто зараз під моїми ногами на величезній глибині. За правилами, жоден секрет ти не можеш забрати з собою. Розповідаючи, один з президентів навіть запитував у попередника, чи існують насправді інопланетяни. Хоча, здебільшого, це, звісно ж, серйозна розмова, таємниці військові і політичні. Для нового головнокомандувача навіть організовують навчання у Situation Room. Зокрема, вчать користуватися кодами для ядерної зброї, які він отримає після інаугурації. В Штатах є вислів «переїзд гірше, ніж дві пожежі». І перша особа країни знає це краще за всіх.
Не варто забувати, Білий дім не тільки офіс, але й місце, де президент мешкає. 8 років це місце називали своїм домом Барак Обама та Мішель з дочками Мелією та Сашею. Втім, їм довелося забрати дітей, 2 собак, всі особисті речі, залишивши Трампу 470 співробітників з президентського офісу, документи, 60 мільйонів аркушів паперу, 200 терабайтів даних на захищених серверах і 50 тисяч подарунків, які надійшли за 8 років від керівників іноземних держав і навіть улюблений светр, який Бараку Обамі подарувала на Різдво королева Єлізавета ІІ. І це не жарт. За правилами, глава держави не має права забрати з собою дарунок дорожчий за $50. І це теж частина традиції. Отже, в тому, що стосується ефективної передачі влади, Америка і дійсно приклад. Один лише момент. Справа це не дешева. Колись весь процес мала оплатити команда кандидата, що переміг. Той самий Кеннеді заплатив $360 тисяч. Ну, а зараз і правила інші, і бюджети інші. І коли владу отримав Обама, державі це обійшлося у 8,5 мільйонів. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер».